в область. Це було рівно 100 днів тому. Ми поставили перед собою декілька амбіцій. Це якраз військовий напрямок, соціальний та розвиток економіки. По військовому і соціальному вже зроблено дуже багато. По розвитку економіки є куди ще зростати і є що зробити. Сьогоднішній форум – це якраз один з тих прикладів, коли, об'єднуючи зусилля, ми створюємо щось нове. Ми долаємо ті проблеми, які були раніше, і намагаємось покращити те, що є. А в яких випадках це можливо? Це можливо, коли є довіра, і довіра між і бізнесом, і владою. А для чого? Для того, щоб така довіра існувала, потрібно, щоб влада була з людським обличчям, а бізнес – державницькою позицією. Спільно ми зможемо досягти багато.